В нашій студії Володимир Лисюк, модератор цієї зустрічі, а також журналіст та волонтер. І на скайп-зв'язку з нами Олександр Терещенко, кіборг, герой, який врятував життя не тільки собі, а й своїм побратимам. Вам обом доброго ранку. Дякую, що так рано до нас завітали, так рано з нами вийшли на зв'язок. Доброго ранку глядачам. Я пропоную тоді одразу спочатку поспілкуватися з автором книги, щоб він проанонсував, про що ця книга взагалі, навіть не про що ця книга, а чому виникла сама ідея створити цю книгу, як тривало саме написання. От поділіться своїми враженнями, чи вдалося вам все розповісти в одній книзі? Доброго ранку. Перший текст після вибуху гранати, все, що відбувалося, оскільки я був в свідомості, все це дуже добре пам'ятаю. Якось воно в мене все лягло в стрічку в Фейсбуці. Я розмістив це оповідання таке. Воно дуже було багато отримало переглядів. І далі якось пішли. Вже тексти я свідомо не збирався і не хотів писати саме про війну, тому що досвід військової в мене був не досить великий, на жаль. А ось саме цей вибух гранати був би якби такою початковою історією, як я живу після цього, живу з інвалідністю, живу без рук. І тексти якось почали народжуватись самі. Я не сидів там, не напрягав мозок, щоб мені такого написати. І коли десь їх вже було близько 15, я опублікував, мені написав Володимир Путьков, відомий член Союзу письменників, редактор газети «Вечірка», поет. Ну і написав мені, сказав, що він бачить це у вигляді якоїсь збірки, що хоча оповідання, на мій погляд, не досить пов'язані між собою, це якесь переплетіння і спогадів, і філософських роздумів, і переконав мене спробувати в «Вечірці» опублікувати цю таку розповідь свою. З цього ми почали, а потім вже він мене так само переконав випустити це збіркою. І дуже багато вклав до цього сам і правив, сам підказував, як краще десь щось. Ну, звичайно, що всього я постійно вже докидав туди чергові маячні, як я їх називаю. Але всього не встиг, ще десь 4-5. Якщо, дасть Бог, це буде комусь цікаво, то, можливо, буде і друга збірка. Буде продовження, так? Ну, якщо назбирати. Чому саме так називається книга? Це переломний момент, так? Так, це життя після 16-30 цього такого зламу в моєму житті, коли я втратив руки, і це зовсім абсолютно нове життя. І ось саме це, про це розповідь, як мені вдається, як мені вдалося прожити вже 4 роки в такому стані, і я не відчуваю себе людиною з інвалідністю, в мене відкрились якісь нові горизонти в житті, я це хотів показати, і показати всім, що можна жити і в такому стані, і почуватися щасливим. Дякую, що були разом з нами на нашому скайп-зв'язку. Залишайтеся з нами, дізнаєтеся найцікавіше. І я так розумію, завтра ви вже приїдете до нас, до Миколаєва. Будете на презентації книги, так? Так, звичайно, обов'язково. Так що вам бажаємо лише вдало до нас дістатися, щоб будь-які погодні умови вам лише сприяли. Дякую дуже, дякую вам. Ну, а ми вже тоді сьогодні разом з вами, Володимире, будемо розповідати нашим глядачам взагалі про те, як відбудеться ця презентація книги, так? Кого, можливо, запросили і кого очікуєте, і взагалі де буде відбуватися, о котрій годині? Оленко, по-перше, я хочу подякувати Олександру за те, що дуже радий був його бачити зранку. Сьогодні хочу подякувати за те, що він довірив мені можливість провести презентацію книги, бути модератором цієї зустрічі, тому що насправді це дуже складно. Ну, це дійсно дуже складно представляти книги, як я їх називаю, написані кров'ю. Люди, автори цих книг, вони пережили
неймовірні події в своєму житті, неймовірно складні. Вони приймали дуже важливі рішення. І от Олександр також прийняв це рішення двічі. Перший раз, коли пішов добровольцем на війну, другий раз, коли намагався викинути цю гранату, закривши собою своїх побратимів. Справа в тому, що книга дуже складна, книга дуже повчальна, я би сказав, і стане у нагоді дуже багатьом людям. Але зараз не про це, я абсолютно коротко скажу про те, що презентація буде відбуватися у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Завтра о 14-й годині дня. Ну, безумовно, запрошуються всі бажаючі. Будуть і гості почесні, серед яких і побратими Олександра, і наші колеги, волонтери, журналісти, які відвідували передню лінію, які бували на війні. Ну і безумовно буде творча інтелігенція, люди, які прийдуть просто прийняти в свою творчу душу ще одного автора, нашого земляка, справжнього героя кіборга Олександра Терещенка. Так що я запрошую, користуючись нагодою, я просто запрошую всіх приходити завтра о 14-й годині до бібліотеки Марка Кропивницького. Тим паче можна буде познайомитись з автором, з ним поспілкуватися. Так? Безумовно, можна буде взяти слово, можна буде виступити, з побажаннями, можна буде поставити запитання автору, можна буде взяти участь у автограф-сесії, там сфотографуватись. Ну, якби класична презентація, вона відпрацьована вже не один раз, так що, будь ласка, приходьте, запрошуємо. Дякую вам за корисну інформацію. Сподіваюсь, наші глядачі обов'язково долучаться до цієї презентації. Сподіваємось. Чи воно і повчальна, і взагалі потрібно. Ну, це дуже важливо, і чим більше миколаївців зараз буде долучатись до таких зустрічей, тим краще. І тим швидше ми вирішимо ті проблеми, які зараз маємо. Так, дуже вам дякую.